Медики Дніпропетровської області б'ють на сполох. Кількість людей, яких наздогнали гострі респіраторні захворювання, перевищила допустимі норми. Тільки за минулий тиждень близько 24 тисяч людей звернулися до медиків із ознаками недуги. Із них 68% – це діти. Найгірша ситуація у Кам'янському, Павлограді, Новомосковську та Тернівці. Утім, слово «епідемія» медики-чиновники не промовляють, заборону на масові заходи не накладають, а навчальні заклади продовжують локально закривати. Станом на кінець вчорашнього дня 95 шкіл в нашій області, а також 783 окремих класи в окремих навчальних закладах перебували на карантині. Найбільша чисельність, якщо брати по школах, це у нас місто Павлоград, 19 навчальних закладів, місто Першотравенськ, 5 навчальних закладів, і місто Новомосковськ, 17 навчальних закладів. Панікувати не треба. Ми по-прежньому звертаємо увагу, що при підвищенні температури ви викликаєте, ви, це все населення області, викликаєте врача. Врач визначає тяжкість течення захворювання, потребності госпіталізації і визначає тоді план лікування, будь-то лікування вдома або лікування в стаціонарі.